Привіт, друзі, спілкуємося про футбольний поєдинок. Він закінчився за рахунком 2-0. Барні Кук відкриває рахунок у нашу поєдинку, робить рахунок 1-0. Це для нього третій гол у цьому сезоні. А ще один гол у другому таймі на 79-й хвилині подвоює рахунок Ахмед Монтоя. І таким чином футбольний поєдинок закінчився за рахунком.